Мене звати Льоша Павленко. Я хотів би з вами поділитися дуже цікавим інструментом, який мені трапився на моїй дорозі життя. І поділюся з вами двома історіями. Перша історія – це історія, як я з ним познайомився, і друга історія – це історія самого інструменту. Перша історія дуже коротенька, вона буває в житті кожної людини. Іноді життя ставить вас на край прірви, і вам треба втриматися, вам треба якась соломинка, деревинка, камінчик, за яким можна вчепитися і рухатися далі, щоб не впасти вниз. І для мене таким камінчиком, такою соломинкою став цей інструмент. Інструмент називається хендпан, конкретно цей. З'явився він, якщо я не помиляюся, десь на початку 20-го століття, перепрошую, 21-го століття. Придумали його в Нідерландах. І компанія, яка придумала власне цей інструмент, називається Panhard. Інструмент вони назвали свій hang drum. Це бочка, яка висить, в перекладі з англійської мови. Вони, відповідно, запатентували, це є інтелектуальна власність. Тому всі, хто роблять ці інструменти і не є панартом, вони їх, свої інструменти називають хендпан. Відповідно, це інструмент хендпан. Інструмент від українського майстра. Їх виготовляють в Україні на замовлення. Історія його дуже давня, вона пов'язана аж з африканськими племенами, їх перкусією – це барабани. У, якщо не помиляюсь, 17 столітті їх завезли як рабів англійці на острів Тринідад. Це є Карибські острови. І вони там, відповідно, з собою привезли свою культуру. І у них був карнавал, під час якого вони використовували свої інструменти, співали свої пісні, грали свою музику. Відповідно, на тому карнавалі англійці це все подивилися, вирішили, що нас така культура не влаштовує, заборонили використання барабанів. Відповідно, африканці вирішили, що треба шукати якусь заміну, і скористалися кухонним приладдям, тобто металеві чашки, ложки, стакани і так далі, і так далі. І почали грати на них. Такий собі треш-метал. Відповідно, через якийсь час вони почали помічати, що якщо метал зігнутий в певний напрямок, тобто такий або випуклий, або впуклий і так далі, він змінює свої характеристики, змінює своє звучання, змінює висоту звуку і так далі. Відповідно, почали експериментувати з металом. З'явився інструмент, який називається steel pan. Це така каструля, і всередині каструлі такі самі нотки, як на цьому інструменті, але вони вігнуті. Тобто цей опуклий інструмент, а там вігнуті. І паличками на тому інструменті грають. Якщо, наприклад, загуглити в інтернеті, то я більш ніж впевнений, що ви знаєте той звук. Карибські острови, національний інструмент, він фігурує в дуже багатьох фільмах і звук дуже характерний. Певний час цей звук вважався музикою низів, музикою бандитів, але через певний час оцей імідж інструменту він змінився, і зараз, наскільки мені відомо, стілпан – це є національний інструмент Карибських островів. Ну і на його базі вже був створений, відповідно, спочатку хендрам, тепер хендпан. Принцип той самий, як і у будь-якого перкусійно-металевого інструменту – це гонги різноманітні, ну і схожі інструменти. Я, на жаль, не маю музичної освіти, тому можу в якихось деталях помилятися. Звучить він приблизно так. Ну і тепер поділюся з вами трошечки цією музикою. Використовую її для відпочинку, для медитацій. І, власне, на тому вся розповідь і закінчується. Thank you.
словами додати, мабуть, нема чого, тому поділюся другою композицією. Вона народилася сама в дендропарку, просто небо, просто так.